Ну, а тепер давайте трошки про події за кордоном. В Європарламенті корупційний скандал. Поліція Бельгії провела обшуки у депутатів та заарештувала щонайменше 3 осіб. Серед затриманих – віце-президентка Європарламенту від Греції Єва Кайлі. Влада Греції вже заморозила її майно та активи. Єву Кайлі та інших фігурантів скандалу звинувачують у лобіюванні інтересів однієї з країн Перської затоки, якої саме не уточнюють. Проте у ЗМІ зазначають, що йдеться про Катар, де нині проходить чемпіонат світу з футболу.